Вітаю всіх колег, вітаю колеги, які дивляться нас у записі. Сьогодні ми знаходимося у прес-центрі Накипіло на прес-конференції ректора Національного технічного університету ХПІ, професора Євгена Івановича Сокола. Прес-конференція називається «Європейський шлях Національного технічного університету ХПІ. Стратегія сталого розвитку в умовах війни. Унікальні міжнародні, освітні та наукові проекти». Євгене Івановичу, вітаю, вам слово. Добрий день, друзі. Безумовно, я сьогодні хотів би коротенько розповісти про той шлях, який Харківська політехніка робить в європейському просторі. Безумовно, всі ці кроки, які ми робимо, вони допомагають нашій країні отримати відповідні позиції на європейському просторі. Харківська політехніка є членом Асоціації європейських університетів з правом вирішального голосу вже багато років. І всі ці роки ми продовжуємо, незалежно від того, що йде війна, активно приймати участь у роботі цієї вельмишановної організації в зв'язку з тим, що вона об'єднує всі провідні університети Європи. Я хочу сказати, в минулому році в Гданську було переобрання нового президента Європейської асоціації університетів, де ми приймали активну участь в цьому заході. В цьому році нас запросили і 11 липня цього року на пленарному засіданні Асоціації європейських університетів в Барселоні була зроблена доповідь проректором з міжнародних зв'язків професором Хрипуновим про сталий розвиток нашого університету під час війни. Вона викликала дуже великий інтерес серед всіх, хто там був присутній, в зв'язку з тим, що багатьом цікаво, які відбуваються дії, особливо в Харкові, які знаходяться в зоні безпосередньо бойових дій, і як в цьому стані ми маємо можливість організовувати навчальний процес і забезпечувати якість навчання. Для цього дійсно є багато тих нових підходів, які ми використовуємо, і залучаючи до цього найсучасніші педагогічні технології. Я хочу сказати, що у нас в університеті розроблена така система, яка отримала назву «Інноваційний кампус» для підготовки фахівців в галузі комп'ютерних наук. І ця педагогічна технологія в грудні 2023 року отримала друге місце в світі за конкурсом QS серед педагогічних технологій. І головне те, що вона поєднує всі найсучасніші педагогічні технології, які є в світі, такі як peer-to-peer, гейміфікація, проєктне навчання, дуальна форма організації навчального процесу та інше. І головне те, що ми змогли, незважаючи на військовий стан, програмне забезпечення, яке дає можливість користуватися цією програмою, розмістити в хмарних технологіях. І таким чином сьогодні ми можемо розгорнути цю систему в любій точці світу. І в зв'язку з тим, що у нас дуже гарні зв'язки з Німеччиною, то два вищих навчальних заклади Німеччини – це університет Отто фон Геріка в Магдебургі і Ахенський технічний університет використовують цю інноваційну технологію. В минулому році ми, використовуючи цей підхід, зробили перший пілотний проєкт для того, щоб на цій основі
використовувати для навчання економічних, менеджерських, маркетингових, цього напряму спеціальності. Рік виконували цю роботу і сьогодні займаємося тим, щоб безумовно адаптувати і подальшому в повному обсязі використовувати цю компоненту для підготовки фахівців в галузі економічних і менеджерських наших студентів. Я вважаю, що дуже важливим кроком, який зробив наш університет, це організація в 2022 році програми DSG-2, яка була започаткована в Німеччині разом з Магдебурзьким технічним університетом, і яка підтримує нашу молодь, яка так сталася, що сьогодні вона мешкає в Німеччині. Ми добре знаємо, що наші діти, які закінчують школу в Україні, не мають можливості вступити безпосередньо до німецьких вищих навчальних закладів, в зв'язку з тим, що школа в Україні 11-річна, в Німеччині 12-річна, і для того, щоб діти мали можливість вступати до німецьких вищих навчальних закладів, вони ще рік повинні навчатися в школі в Німеччині. Але ми започаткували цю програму DSG-2, яка дає можливість нашим дітям після 11 класів вступати до Харківської політехніки, перший рік навчатися онлайн в Харківській політехніці і після цього перейти на перший курс в німецькі вищі навчальні заклади, а залишиться в ХПІ на другому курсі. І тут що добре синхронізовано, тому що бакалавріат в німецьких вищих навчальних закладах він 3 роки, в нашій країні 4 роки. І таким чином одночасно дитина закінчує вищий навчальний заклад Харківської політехніки, німецький вищий навчальний заклад і отримує 2 дипломи. Отримує диплом Харківського політехнічного і Німецького технічного університету. Це, я вважаю, значна підтримка наших дітей, які, на жаль, опинилися за кордоном. І це дуже важливий крок, незважаючи на те, що ми традиційно маємо значні зв'язки з закордонними вищими навчальними закладами, і велика кількість проєктів Erasmus K1, їх в нашому університеті 48, які дають можливість і нашим студентам, і нашим викладачам, і співробітникам проводити обмін і проводити стажування за кордоном або включне навчання. Крім того, ми, безумовно, приймаємо участь і у великих проєктах, це Erasmus K2. І сьогодні один із таких дуже потужних проєктів, який є обличчям освіти України, це проєкт DigiUni, в якому приймає участь Харківський політехнічний інститут. Цей проєкт передбачає створення єдиної цифрової освітньої платформи для всіх вищих навчальних закладів України. І таким чином, безумовно, той досвід, який є в Харківській політехніці, ми маємо можливість додати і покращити виконання цього проєкту. І я не маю сумніву в тому, що він буде виконаний в повному обсязі і буде найсучаснішою педагогічною технологією, мабуть, в світі, в зв'язку з тим, що в цьому проєкті прописані інноваційні підходи для багатьох напрямів навчальної і наукової роботи. Ми продовжуємо також працювати з найбільш перспективними державними проєктами і приймаємо в цьому активну участь, підтримуючи
розвиток нашої держави. Одним з таких найсучасніших напрямів це є проєкт Тримир'я, який включає майже практично всі країни Європейського Союзу і є ще асоційовані члени. Україна теж є асоційованим членом цього проєкту. Наше керівництво придає цьому проєкту велике значення, тому що навіть в Верховній Раді України створена внефракційна група, яка займається підтримкою і впровадженням цього проєкту. До виконання цього проєкту залучено 4 вищих навчальних заклади України. Це університет Шевченка Київський, це Морська академія з Одеси і 2 політехнічних вищих навчальних заклади – це Львівська політехніка і Харківський політехнічний інститут. Безумовно, кожен із цих університетів має свої персональні завдання для підтримки виконання цього проєкту. Це університет Шевченка, який займається підготовкою кадрів для перекладу всіх документів, які повинні бути перекладені на всі мови, якими користуються учасники не тільки цього проєкту, але і нашого вступу до Євросоюзу, тому це дуже значна і актуальна проблема. Ну, сам проєкт говорить про себе, що проєкт «Тримор'я», він передбачає значну інтеграцію нашої країни в як морської держави, і тому морський університет з Одеси виконує свою частину роботи, пов'язану з інтеграцією нашої країни у всі питання, які пов'язані з морським, так би мовити, справами. Ну і політехнічні інститути, ми даємо можливість підтримувати технічні напрями тих проблем, які виникають при реалізації цього проєкту, а їх, я хочу сказати, дуже багато. І, безумовно, є можливість допомогти нашій країні і через неї зробити значний вклад в розвиток цього проєкту на теренах європейського простору. І зовсім останній час, це буквально тиждень тому, ми отримали приємну новину, те, що наш університет вийшов в Альянс університетів Юні Новіс. Це єдиний університет з України, який увійшов до Альянсу європейських університетів. Для нас це дуже престижно, і я хочу сказати, ми піднімаємо рівень і загалом української держави, української освіти і науки, тому що працюючи в цих альянсах, куди приймають університети, які заслуговують це місце за рахунок того, що вони мають відповідні наробки в галузі освіти і в галузі науки для того, щоб подальше проводити розвиток європейської освіти і освітнього простору європейського континенту. У мене нема сумніву в тому, що наш університет і далі буде проводити роботу, яка націлена на найбільш тісні зв'язки з європейським освітнім простором. Це не тільки освітній, науковий аспект нашої роботи, але я хочу сказати, що незважаючи на військовий стан, і спортсмени Харківської політехніки, і наша культурна спадщина, Палац студентів, і сьогодні приймають активну участь у європейських закладах, і при цьому виборюють почесні звання і почесні місця. Ми будемо продовжувати залучати до навчання в нашому університеті іноземних студентів, які дають можливість поліпшити
і зробити більш тісними ці зв'язки. І незважаючи на те, що навчання в нашому університеті відбувається онлайн, ми маємо сьогодні значну кількість іноземних студентів, які навчаються в нашому університеті. Це 1300 іноземних студентів, які сьогодні навчаються в Харківській політехніці. І треба сказати, що найважливішим аспектом цього є те, що в тих країнах, куди повертаються іноземні студенти, не визиває сумніву у держави за якістю освіти в Харківській політехніці. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, я готовий відповісти. Дякуємо вам. Хотіли уточнити стосовно програми подвійних дипломів. Так, скільки студентів та студенток змогли нею скористатися, і чи доступна ця програма зараз для вступу? Да, я хочу сказати, що дійсно ця програма, вона доступна для вступу і в цьому навчальному році. Я маю на увазі цю вступну кампанію. Але в зв'язку з тим, що студент вступає до Українського вищого навчального закладу, тому він повинен виконати ті вимоги, які передбачені умовами вступу. Що я маю на увазі? Це що студенти для того, щоб вступили в Харківську політехніку, незалежно від того, це бюджетна форма навчання, контрактна форма навчання, вони повинні скласти НМТ – національний мультитест. В Німеччині є відповідні точки, де приймався цей національний мультитест. І після того, як дитина склала цей національний мультитест, вона приймає в загальноукраїнському конкурсі на бюджетні місця. І якщо її результати дають їй таку можливість, вона вступає на бюджет в Харківську політехніку. Якщо ні, вона має можливість вступити на контракт в Харківську політехніку. А після року навчання в Харківській політехніці вони переходять до німецького вищого навчального закладу. Незважаючи на навчалась ця дитина на бюджеті чи на контракті, вона продовжує навчатися в Харківській політехніці на тій формі, яку вона опанувала, а в німецьких вищих навчальних закладах вони навчаються безкоштовно всі, незалежно від того, на якій формі вони навчаються в Харківській політехніці. І ми намагаємося підтримати цих дітей. У нас є відповідні програми з німецькою академічною службою ДАД, у нас є програми Erasmus, які дають можливість тим дітям, які навчаються в німецьких вищих навчальних закладах по програмі подвійних дипломів, надавати стипендію за рахунок німецьких фондів. В минулому році було 200 студентів, які навчалися в Харківській політехніці. В цьому році ще не закінчилась вступна кампанія, тільки половина, тому я кінцеву цифру не знаю, але сьогодні більше 100 студентів, які вже подали свої документи для вступу в Харківську політехніку. Ну і після цього, відповідно, ті, хто провчився і поступав позаминулому році, вони перейшли до, не всі, але багато з них перейшли на навчання в університет Отто фон Геріка. Дякую. І стосовно вашого вступу до Альянсу провідних університетів Європи, для цього ХПІ робили плідну роботу з наукових проєктів, а також обміну як студентів, так і викладачів. Скажіть, як вступ до цього альянсу, які можливості він відкриває для викладачів вашого університету? Ну, я хочу сказати, що цей альянс очолює Сорбона із Парижу. Ви добре розумієте, вельми шановний престижний університет в Європі і в світі. І
фактично всі університети, які входять до цього альянсу, вони вже приймаючи до себе університет, який буде членом цього альянсу, автоматично дають можливості і права для обміну студентами, для обміну викладачами, для обміну з науковцями. І, безумовно, це є той бонус, який дає цей альянс при участі в проєктах, таких як Erasmus, ну я вже не кажу К1, К2, Горизонт Європи, а також ці альянси мають внутрішнє фінансування, яке може бути надано відповідним університетам для того, щоб вони виконували ті завдання, які стоять перед альянсом. Тому це значно розширює можливості нашого університету по міжнародній співпраці і тим можливостям, які ми будемо надавати і нашим викладачам, і нашим студентам, і головне нашим науковцям, які мають можливість не тільки виконувати наукову роботу, але отримувати за це, я підкреслюю, європейські гроші, які відрізняються від, вибачаюся, від обсягів, які надає наша держава. Ну, це зрозуміло, сьогодні військовий стан, найбільша кількість грошей, безумовно, витрачається на оборону нашої держави. І вступ до цього альянсу є довгостроковим проєктом, тобто це гра вдовгу, планується багаторічна співпраця. Я хочу сказати, що вона довгострокова була з самого початку. Тому що шлях до вступу в цей альянс ми почали 2 роки тому. І завдяки плідній співпраці з німецькими вищими навчальними закладами, і перш за все це університет Вюрцбург-Швайбург, який і був тим, який дав нам рекомендацію для вступу в альянс європейських університетів. Добре, я вам дуже дякую, Євгене Івановичу. Хочу нагадати, що сьогодні ми знаходилися у прес-центрі медіагрупи «Накипіло» на прес-конференції ректора НТУ ХПІ професора Євгена Івановича Соколу. Прес-конференція під назвою «Європейський шлях Національного технічного університету ХПІ. Стратегія сталого розвитку в умовах війни. Унікальні міжнародні освітні та наукові проєкти». Євгене Івановичу, дякую вам. Дякую, шановні друзі, і я впевнений, що ми і далі будемо працювати разом з вами, тому що тільки підтримка наших громадян, нашої молоді дає впевненість нашому університету на подальший розвиток і сталий розвиток нашого університету для роботи в нашій країні. Дякую.